головна странність полягала в тому, що керував цією операцією ГУР. І це була секретна операція, що часу на саме зрозуміння та з'ясування всіх нюансів було небагато для самого екіпажу. Але це її плюс, тому що всю операцію вже було сплановано ГУРом, і вони давали за маленький промежуток часу багато інформації, багато різних даних, всю інформацію, яку потребував екіпаж. Кожен індивідуальний випадок, коли виконувався цей політ, це індивідуально. У когось були сутки, у когось був тиждень на підготовку, він знав, що це буде, а у когось було лічні години. Основоскладність полягало, що необхідно було витримати доставлення вантажу в глибину противника на території більше 100 кілометрів. Саме через це і вся ця відстань, вона була зупинилась дуже щільним протиповітряною обороною противника. І згідно тактики, згідно всіх там математичних розрахунків, це було не те, що складно, це було майже неможливо витримати. Але практика показала, що це було можливо витримати і ми виконували. Тільки в зоні посадки було три різних зенітно-ракетних комплексів, які прикривали зону посадки і зону поразки, прикривали тільки три зенітно-ракетних комплекси. Є технічні нюанси, на жаль, про які не можна розказувати, але взагалі ми намагаємось обійти зону поразки ППО, щоб просто не входити в неї. Але є інші завдання, в яких просто неможливо це зробити, як, наприклад, це була доставка вантажу та евакуація поранених з Маріуполя. І головне для нас – це знати всі природні та штучні перешкоди, щоб вони нам допомагали, а не наборожували. Розкажу взагалі про цей політ. Коли було поставлено завдання, всі розуміли, який ризик це, але командувач, коли тільки ставив перший раз це завдання, він сказав таку фразу, коли всі наші кіно розуміли, що це дуже складно і неможливо зробити, як сказав головнокомандуючий. Це в 90% випадків всі розуміли, що вони не повернуться. Але командувач сказав так, що скільки життів цивільних, скільки життів інших людей, оцінити своє життя екіпажу. От скільки людей повинно загинути, щоб ви зрозуміли, що ваше життя цього коштує. І ми дійсно зрозуміли, ми всі розуміли, що там коїться, що у людей не було там навіть ліків, що якусь елементарну допомогу надати, що не було боєприпасів, і це було вкрай необхідно зробити. Саме тому всі йшли на цей ризик, розуміючи, задля чого і задля кого вони це роблять. Коли найбільше хвилювання було, коли ти йдеш до вертольота перед запуском, але вже в процесі вже всі розуміли, що це як просто робота. Ми просто працювали, робили те, що мали робити. І в той момент, коли ми вже опинились в Маріуполі і була висадка шла людей та вантажу виросло, це було таке відчуття вже ейфорії. Нам здавалося, що якщо ми прийшли туди, і ми зараз виходимо в зоні поразки на ракетних комплексів, і ми стоїмо тут, і ми вимагаємо, що ми це, ми як королі світу. Ми вже перемогли, все буде добре. Але, на жаль, це був не кінець, тому що на зворотній маршруті, там, близько 6 кілометрів, через 3 хвилини після зльоту, а в ній вертоліт «Боль» підвихла ракета ПЗАК, і, ну, і знову зіграли. На жаль, інші вертоліти знайшов позаду, йому менше повезло, і він висипався, і він взагалі впав. І от після цього, як вже вийшла ракета, це був виброс адреналіну, і ми тільки робили те, що ми мали робити. У нас був і варіант підсісти на іншому майданчику, щоб не летіти, бо ми знали, що в нас один двигун. Але на борту знаходилось 20 поранених, і я знав, якщо ми сядемо десь в полі, як їх забирати, як евакуювати, що потрібен буде інший вертоліт, а це вже незапланована операція, і це було неможливо, тому приходилось тільки робити, тільки не мали робити, довести туди місце питання. Кожного пілота усім керівним документом прописано, що він приймає рішення на зльот та на посадку. І є куча нюансів,
де він може прийняти рішення. Це може бути і погода. Скажу, що цей день, коли ми виконували, погода була негарна і вона не сприяла виконанню завдання. Але попри це все ми виконували. Було 10 причин, тому ми могли це виконати.